ciclo acumulado. A ciclo acumulado gera imposto de tocho para o intestino até o lazareto. Olha o reserva de paslidoma, zona de prepescrito e condicione prebora. Подали питання, не рада пішов вращатися. При цьому стрілка амперметра припуски зашкалила 5 ампер, при точних замірах вона була 6 ампер. Зараз виставляється робочий ток. Напруга на двох акумуляторних батареях показує 25 вольт. На цій парі пусковий теж виріс на 1,3 вольт, зараз падає на 1,1. І таким залишиться 1,1 ампер, і постійно отримує свій зарядний ток. Напруга їх теж 25 вольт. В даний момент генератор має 850 обертів, що відповідає до базу 320 вольт перемінного струму.